У порту турецького міста Дерінджа на північному заході країни близько 14:40 стався вибух. Постраждали люди. Як пише «Європейська правда» з посиланням на турецькі ЗМІ, звук вибуху чули в усіх куточках міста. В районі порту можна побачити хмари диму. За даними ЗМІ, вибух стався в одному з силосів з пшеницею в момент розвантаження зерна одним із суден. За попередніми даними, від вибуху постраждали близько 10 осіб. На місце події направили велику кількість пожежників і бригад швидкої допомоги. Ймовірно, вибух пошкодив 13 з 16 елеваторів. Мер Дерінджа Зекі Акгюль зробив заяву з приводу вибуху. За його словами, територія з елеваторами розташована близько до порту, але немає ніякого зв'язку з ним. Точні причини вибуху поки невідомі. Однак висловлюється припущення, що його міг спричинити стиснений газ у зерносховищі.